початку. За 40 проти 0 утрималися. 0 не голосували. 8 всього 48 рішення прийнято. Шановні депутати, у цьому порядку денному чергової, позачергової 27-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання вичерпано. Прошу слова. І я хотів би звернутися сьогодні до миколаївців. Я думаю, що я маю право на це. Маю. І до депутатів Миколаївської міської ради. Шановні депутати, шановні миколаївці, мені дуже приємно, що сьогодні було таке голосування, бо воно для мене є найкращою оцінкою моєї роботи. І найкращу оцінку нормальний хлопець, нормальний мер, хороший мер, чи тих, хто прийшов сьогодні висловити
свою позицію проти Сінкевича. Я хочу вам сказати дякую, бо ваша позиція, вона є відверта і, як то кажуть, вибачте, відверта і від щирого серця. На відміну від деяких, хто сидить в цій залі постійно. Дякую вам. На цьому.